Ми знаходимося в розсадниках до базового насінництва Інституту картоплярства, де висаджується вихідний матеріал насінництва. І висаджуємо матеріал той, який буде супер-суперелітою. Це бульби першого польового покоління. Вони отримані на ізоділянці раніше висаджені, утворені біотехнологічним методом. В Україні існує два методи розмноження вихідного, створення вихідного матеріалу. Це методом клонових доборів, п'ятирічна схема, і методом біотехнології. От якраз наразі ми знаходимося на полі, де ми висаджуємо створений вихідний матеріал біотехнологічним методом. Це різні сорти будуть. Ділянка займає 14 гектарів. От. Попередньо з осені висяний був сидерат, так як у нас на сьогодні нестача органічних добрив існує. І висівається обов'язково подвійний сидерат. Він приораний. І на сьогодні внесено на цю ділянку десь по 5 центнерів нітроамофоски мінеральних туків разом із протруйником регент від ґрунтових шкідників. Посадка здійснюється спеціальною сажалкою, яка розрахована на посадку саме ручну. От. Жінки, якщо ми ближче там підійдемо, будемо видно, що жінки у кожну борозду, на кожен рядочок, жінки розкладають бульбу. Бульба потрапляє на потрібну глибину і зароблюється. Так садиться і клоновий, висаджується так само клоновий матеріал. Що таке клон? Це потомство однієї рослини, які відповідають найкраще морфологічним, фізіологічним особливостям саме сорту. Насінництво займається створенням, розмноженням високоцінних сортів картоплі. І основне його завдання основне – створити максимально здоровий насінневий матеріал, тобто звільнений від хвороб. Основні методи – це біотехнологічні умови, вирощується насінневий матеріал в закритих культиваційних спорудах, де відсутні переносники вірусних і бактеріальних хвороб. А особливо це мають таке негативне значення, виконують це попелиці. Ці ділянки мають бути обов'язково ізольовані від продовольчих посівів, картоплі, нижчих репродукцій. От це не до 2 кілометрів треба, щоб була ізольована ця ділянка від інших посадок. Так само, так же і парники, садки, посадки, людські городи, вони мають негативне значення для насінництва і відбувається перезараження вірусними хворобами дуже швидко. Восени ми її за допомогою копача КТН-2 підкопуємо і вручну підбираємо. Так як є це первинні ланки насінництва, то зрозуміло, треба уникати механічних пошкоджень в першу чергу. Тому що якщо є механічне пошкодження, зразу ж потрапляють фітопатогени, захворювання і ми втрачаємо дуже цінний матеріал. Тому от таким чином ми будемо її викопувати і затарювати в контейнера і зберігати. Але дуже важлива частина насінництва саме починається, коли рослинка виростає. Спочатку, коли рослини досягають 10-15 см, ми ретельно прочистки виконуємо, фітопатологічні. У цей період найкраще ми можемо звільнити оці посадки від хворих рослин, від стаючих у рості. Саме ті, видалити їх легко, бо вони ще малі, і саме краще в цей період проявляються хвороби. Далі наступна прочистка проводиться бутонізацією цвітіння. От. В цей період теж хвороби ми ще спостерігаємо, видаляємо ці рослини з поля, вивозимо. І домішки сортові, тому що механічне буває змішування в процесі виробництва. І третя прочистка – перезбирання. Оце основна така роль. Також в Інституті картоплярства в нас функціонують дві лабораторії, атестовані по визначенню скритої вірусної інфекції. Вона існує в картоплярстві і в інших культурах, коли рослини є носіями вірусних хвороб. На сьогодні
Есть у нас в Україні діють державні стандарти, розробляються нові стандарти, гармонізовані із європейськими, які передбачають обов'язкове визначення скритої вірусної інфекції, регламентують її допуски. Взагалі в картоплярстві основна увага має приділятися, так як 5 років або 4-3 роки ми створюємо насіння до еліти, так? То основна увага приділяється саме оцим ланкам. Якщо ти гарно спрацюєш у первинних ланках, створиш оцей добазовий вихідний матеріал, якісний, супер-супер еліта, також включається, то там вже просто технологічні методи ми виконуємо, вже менше увага саме оцим насінницьким заходам. Фактично вони вже і мало спрацьовують. Основна увага в первинному насінництві має приділятися. Ми знаходимося на висаджуючому апараті, який переобладнаний на базі сажалки КСМ-4. Він пристосований для того, щоб висаджувати вихідний матеріал. Зараз ми висаджуємо польові бульби першого покоління від рослин інвітро, відтворені біотехнологічним методом. Ви бачите, що жінки розкладають на ленту бульби, бульби висаджуються на потрібну глибину і з обов'язковим внесенням мінеральних добрив локально. Оці банки, вони пристосовані для цюковисіваючого апарату, але можна цим способом засипати сюди нітроамофоску, змішуючи разом із протруйниками реагент, які ми застосовуємо, і висаджувати локально. До бульби потрапляють і інсектицид, який знищує ґрунтові шкідники, і локально вноситься мінеральне добриво. Це локальний метод застосування добрив, є малозатратним, економічно вигідним, тому що половина доза добрив забезпечує такий же урожай картоплі при подвійній дозі добрив, розкидано в розкид. Це встановлено нашими дослідами. Також цей апарат можна використовувати для яроїзованої картоплі, що теж дуже важливо. Вона не будуть обламуватися росточки, і також для насінництва це дуже важливо. Бо в насінництві максимально треба скоротити вегетаційний період, щоб менше відбулося перезараження в польових умовах, щоб умови кліматичні менше наносили вплив здоров'ю садивного матеріалу. Це теж має велике значення. Густота садіння складає від 60 до 70 тисяч рослин на гектарі. Ну і слід звернути увагу, що ми починаємо рано садити. В цьому році відчувається нестача опадів, так? Вологість ґрунту низька. І ми вийшли в поле трошки раніше. Для нас, для нашої зони полісся, встановлені агротехнічні строки садіння. Це треба обов'язково висадити картоплю, висаджувати друга, третя декада квітня і до 10 травня, перша декада квітня. Після, вже в другій декаді травня, якщо ми висаджуємо, іде різке зниження урожайності за рахунок того, що вже погода не сприяє біологічним особливостям картоплі. В первинних ланках використовуються всі фракції насінневого матеріалу, навіть дрібна, менше 28 мм у діаметрі, вона використовується. І саме завдяки цьому апарату ми можемо їх висадити на потрібну глибину і з потрібною густотою. Зараз ми висаджували крупну на цій ділянці, раніше крупну фракцію, це більше 60 мм у поперечному діаметрі. Зараз дівчата висаджують насінневу фракцію 28-60 в поперечному діаметрі, і там приготовлений матеріал менше 28 мм. Після садіння ми застосовуємо обов'язково рихлення. Через 6-7 днів обов'язково заходить культиватор, і ми прорихлюємо ґрунт. Таких рихлень ми здійснюємо 2-3 за весь період вегетації. Обов'язково проводиться підгортання за допомогою фрези. Після формування гребенів, коли рослини досягають 15-20 см, застосовуються гербіциди для того, щоб знищити бур'яни. Це застосовується Тітус і Зенкор.
відразу після формування гребеня, якщо вони не сухі, необхідно швидко застосувати саме Зенкор. Це ґрунтовий гербіцид, який утворює плівку на поверхні, і він діє проти дводольних бур'янів, наприклад, це лобода, це осот, які не можна побороти саме тітусом. Тітус теж, Зенкор бажано застосовувати, коли картопля ще невелика або тільки зійшла, і в дозі 0,3. А тітус – це післясходовий гербіцид, коли рослини 20 см, ми застосовуємо тітус в дозі 50 грам на гектар плюс Трент 200 грам прилипач. Після цього 10 днів не треба не застосовувати ніяких міжрядних обробітків, тому що гербіцид має подіяти на бур'ян і дійти до корінця, щоб він засох. І через 10-12 днів, коли ми спостерігаємо знищення вже бур'янів, ми можемо прорихлити цю ділянку. Особливу увагу треба приділити в насінництві, націлити свою роботу по захисту від грибних, бактеріальних і вірусних хвороб. Грибні хвороби – це альтернаріоз, фітофтороз основні, які знищують саме листя картоплі і бадилля. Альтернаріоз – це викликає гриб макроскопіріум салани. І обов'язково потрібно, коли рослини досягнуть оце 20 см, ми теж після застосування гербіциду повинні внести препарат контактної дії. Це може бути дітан, це може бути курсат, це сингентовський препарат Шерлан для боротьби із альтернаріозом. Фітофтороз теж дуже шкодить в насінництві. І ми застосовуємо і системні, і контактні препарати. Це рідоміл. Значить, коли картопля досягає 20 см, ми починаємо весь час обробки, які йдуть з інтервалом 10 днів. Кожні 10 днів ми обробляємо особливо від фітофторозу альтернаріозу. Колорадський жук ми контролюємо таким чином. Бажано обробити краєві смуги, коли йде саме льот великих жуків і маго так званих, щоб захистити краї, коли йде заселення. І при відродженні личинки 1-2 віку, дрібненькі, які досягають десь 3 мм, ми вносимо афіциди. Афіциди – це препарати, які вбивають жука колорадського, але і також знищують попелиці, як основний переносник, векторний переносник вірусних хвороб. Ми основну увагу націлюємо на те, щоб захистити від попелиць також. Тому треба застосовувати препарати, такі як Актара, Еджіо, Фастак. Ці препарати весь час в процесі треба міняти. Обов'язково на насінницьких ділянках, обов'язковим міроприємством є контроль льоту попелиць. Льот попелиць, за нашими дослідженнями, відбувається десь у кінці червня і у кінці серпня. Залежно від погодних умов, вони ці строки змінюються. Основними насінницькими заходами боротьби із цим летом попелиць, коли йде масове відродження і зараження, іде перезараження насінневого матеріалу, під час вегетації – це застосування цих самих афіцидів, а коли вже в серпні, то основне, що ми вносимо афіцид і обов'язково знищуємо картоплиня. Ми відсікаємо заражений вірусами, значить, оцю верхню частину рослини, а десь 10 днів до 15, як який вірус має, поки продвинеться у насінневий матеріал, пройде по бадилю. То ми відсікаємо це бадилля, і наш матеріал залишається здоровим, якісним. Також бажано обробити іще й фунгіцидами.